Доброе утро, Полтава! У правого шарика сегодня Александр Крумин. Светик, поздоровайся со всеми. Доброе утро! Саша, я витаю всех. Желаю что-то полтавчанам? Хочу побажати полтавцям, в принципі, перетерпіти останні дні спеки, тому що, власне, скоро буде вже похолодання, і, можливо, тоді вже будемо сумувати за цією спекою. Ну, а поки що рятуйтеся, як можете, під кондиціонером чи на річку, якщо у вас відпустка. Ну, я думаю, все але це нам... Але в тіні, я думаю, все це нам під силу перетерпіти, тому що ми, українці, останніми роками вже багато чого терпіли. Я думаю, спека точно нам не на заваді. На заваді нам вона ніяк не стане жодним чином. Почему сегодня Саша с нами? Саша ведущий специалист прямого эфира, я считаю. Ну, трохи приукрасили, але приємно, що ви оцінили. Ні, так а що тут приукрашувати? Це дійсно, скільки разів я сталкувався з вами в місті, прямий ефір, без каких-то дублей, все. Розкажи немножечко секрету своєї роботи. Ну, секрет, в принципі, в тому, щоб до цього треба звикнути. Коли працюєш у прямому ефірі, то до цього треба звикнути, не звертати увагу на те, що можуть полізти якісь там алкаші в кадри, можуть якісь діти вискочити. Просто треба від цього абстрагуватись, говорити на камеру і розуміти, що в тебе дублів не буде, тому що ти просто зараз цю всю інформацію повинен донести до глядача. Спочатку важко, ну все це... Так би мовити, а все-таки ситуації алкашей, дітей? Буває, бувало таке, що перемикає трошки, ну перемикає, здавалося, що перемикає на кілька хвилин, потім дивишся, це всього лише було кілька секунд, просто перебудовується думка. Ну в ситуації, якщо таке трапляється, це просто треба обігрувати, можна звертатися до них. У нас було таке, що, наприклад, хлопець такий доволі добре в жару, в спеку заправлений алкогольними напоями, вийшов в спальному районі і вимагав, щоб ми показали йому особисто дозвіл на зйомку. Який дозвіл? Чому ми йому повинні були його показати? Ну, а з чиєї печаті, не розумію, да, мабуть, за тою печаткою, що в дитинстві ми робили з картошечки, вирізали, мабуть, треба було поставити. Ну, але потім, коли я запропонував йому взяти участь у включенні, стати героєм включення, відразу тональність, так би мовити, згопнічиська перейшла на півдружелюбну, і все це вирішилось. Став він великим актером. Так, ну але стати йому тоді не довелося, бо його друзі йшли на річку, мабуть, дозаправлятись, а в нас ще був час до включення, і, на жаль, він вибрав, так би мовити, дозаправку в воздухі і пішов далі. Не вдалося його зробити героєм ефіру, ну але принаймні в студії в нас в Києві його побачили, так що невеличка хвилинка слави в нього була. Саш, у нас тут гаряча тема, буквально в тот раз Саша обсуждали по поводу того, що іноді приходиться визивати працівників патрульної служби, іноді виганяють, не дають зйомки. Бували ли у тебе такі ситуації? І як ти з них виходиш? Ну, в принципі, бували. Ну, я ж кажу, зазвичай якось, не знаю, чи слава Богу, чи не слава Богу, не доводилося викликати якихось там, так би мовити, спеціальні служби. Зазвичай, як каже народна мудрість, добре слово і кошки приємно, тому все це можна, ну, кожен конфлікт, я вважаю, можна якось словесно перевести, навіть без бійки, бо апаратуру шкода, ну, якщо битися, то можна перевести словесно в якісь нормальні. Приходилось прикривати оператора? Ну, слава Богу, до такого не доходило, на словесних перепалках якось воно все це, так би мовити, і закінчувалося. Ну, якщо це в якихось закладах там режимних, то, ну, теж в основному, слава Богу, проблем не було, в принципі, майже скрізь спускали, майже скрізь знімали. А є ще якісь смішні випадки? Ну, понедельник, краще з смішного починати. Смішні випадки були, звісно, бо прямий ефір – це прямий ефір, тобто, ну, це те, звідки нічого не виріжеш, це ось людина бачить те, що відбувається онлайн. Ну, багато було смішного, наприклад, коли на бліцах, коли, знову ж таки, йде людина, ну, або просто, яка, так би мовити, говорить те, що думає, або ще підзаправлена трішки, то могли триповерховим матом посилати там уряд, Яценюка. Ну, чесно кажучи, я був з ними згоден. Накипіло. Да, коли людям накипіло. Бувало таке, що, наприклад, коли включається відразу там кілька людей, вони ланцюжком повинні передавати слово один одному, але виходило, ну, в мене таке було, що людина за одну людину переді мною передає слово на студію, хоча мала б передати слово далі. Потім та людина, яка переді мною, знову передає слово на студію, важко налаштуватися. Ну і в цей момент я кажу таку сакраментальну фразу «щось твою мать». І виявляється, що я вже в прямому ефірі, і мені доводиться відразу робити усміхнене обличчя, говорити, що, ну, так мовити, шановні глядачі, вітаю вас, ну от воно так і вийшло. Спочатку мать, потім я починаю посміхатись і розповідати, як в Полтаві в той момент, що те, про що нам потрібно. Зато з улитки все починається. Так, ну я сподіваюся, що
народ не образився. Це все робочі моменти. Я думаю, можливо, таким чином телебачення стає цікавіше. Саш, последний раз ми з вами виділи суботу на автомобільних гонках. Ваше впечатлення? Враження, все було потужно. В принципі, зрозуміло, я був очікував там побачити там тюнінговані Жигулі, якісь Волги і тому подібне. Трошки не очікував побачити на полтавських номерах, наприклад, Lamborghini Gallardo, яке коштує майже мільйон доларів. Нічого собі, от це там було весело, да, я там попустила. Було, тобто я так розумію, що, як то кажуть, не всім криза. Люди готові не просто купувати такі автомобілі, а ще й їздити на них. І готові витрачатися на деталі, які шалено коштують, я так розумію, на витрату пального, яка там шалена, в принципі, при таких двигунах, які були в тих автомобілях. А 95-й підходить під Lamborghini? Не знаю, і є припущення, що ніколи не знаю, бо, в принципі, в нинішній ситуації якось заробити на таку машину. Можливо. Ні, мене повергла Ніва, там була Ніва, просто розривна бомба. Так, і Ніва теж. Ніва, до речі, нам товариш розповідав, що він вклав в неї ще як дві Ниви, тому, в принципі, Ніві ж... Нива у нас позашляховик, щоб швидко їхала, треба було постаратися. А як взагалі вихідні пройшли у вас? Може так сказати, якби я був капітаном очевидність, то сказав би, що було дуже жарко, да. Але частково в роботі, вчора все ж таки спасався біля річки. В принципі, що вже біля річки не так-то спасешся, бо людей, як раніше в Криму на пляжах, коли він був. А де ви іменно були на річці? А я напроти пляжа Плесо, зазвичай я просто живу на Подолі, і там напроти мені не дуже далеко йти, і там не дуже людно, відміну від центральних пляжів, тому в принципі. А як люди, чисто там взагалі? Я не був в этот вихідний на річці. В принципі, як би сказати, вода скаламучена, тому що діти, тому що дуже багато людей, є запах, так би мовити, чисто. Та залишає. Бажати кращого, запах водоростей, на щастя, не... Це після фрази дуже багато людей є запах. Так. Я думаю, люди роблять те все в річку, на щастя, його не видно, так очевидно, тому... а так я здивувався, що навіть сиділа молода компанія, прибирають чесно, сміття. Чесно, ніяк. Вчора з експертом Лізою посетили Макдональдс, плохого нічого не знайшли. Угу. Кроме того, смотрите ролик, я виставив... Непонятную картину я заметил. Красный роскошный джип с кузовом. И в кузове сидел ребенок. И не просто сидел, а во время движения машины. А ребенку то есть, сколько где-то на вид? Я не знаю. Из кузова он выглядывал прилично. Когда встал, у него с Макдональдса была чашка в руках. Явно водитель купил, ему что-то дал. Водитель знал о том, что там ребенок. Это во время езды? Во время езды. Машина выскакивает на круг, разворачивается в сторону Харькова, пошел. И причем пошел с ускорением приличным. И мальчик в кузове. Я вообще... Дело не в нарушении даже правил дорожного движения, а в самом прецеденте, что, по-видимому, это папа. Я не знаю, может, старший ребенку брат. Ребенку адреналина захотелось? Ребенок в кузове, старше твоего, может, 8-10 лет. Я не знаю, зачем, я был в шоке. А подкуп был Кока-Кола? Або бурь. У меня вот такие выходные были, у тебя как выходные прошли? У меня пляж, я сгорела немножко. По тебе не видно. Да, блин. Но все равно было очень классно, тепло и уютно. Будем прощаться тогда. Да, Полтава, еще раз с добрым утром. Значит, я тут себе посмотрел. В 9:00 небольшой дождь обещают. На данный момент сейчас посмотрим. Не схоже. Похолодание, немножко опустится. До 23-24 уже не 40. Уже будет чем дышать. В 15:00 32. И в 15:00 гроза. Смотря какие тебе сайты будут это показывать. Сайты это один из ведущих погодных сайтов такое шепчет. Мы посмотрим, будет ли дождь, будет ли гроза. В Полтаве все, что хочешь, может быть. Сегодняшнего вечера, через завтра начнутся дожди. Всем удачного дня. Пока. Здоровья. Тримайтесь.